Музична премія «Юна» – це щорічна національна премія, що відзначає найкращих діячів музичного мистецтва. Церемонія вручення премії «Юна» 2018 підсумує результати розвитку української музики у 2017 році. Метою премії «Юна» є стимулювання подальшого розвитку української музики, її творців та виконавців. Анна Трофімова побувала на цьому заході та поспілкувалася із зірковими гостями церемонії. Давайте подивимось. Весь український бемонт, всі зірки шоу-бізнесу зібрали сьогодні у Палаці мистецтв Україна на церемонії вручення національної музичної премії «Юна». Спеціальне журі обиратиме переможців в 11 номінаціях. Серед гостей ми зустріли співака Костянтина Бочарова, який під творчим псевдонімом «Меллоуін» буде представляти Україну на Євробаченні цього року. Чого очікуєте від сьогоднішнього вечора? Я хочу побачити красиве шоу. Я взагалі не ходжу на концерти, тому що наступає момент, коли мені хочеться вийти на сцену. І це плачевно для артистів. От я б вибіжав і вийшов. Не можу усидіти ніколи. Тому для мене такі мероприятия і якийсь такий стрес внутрішній. Но при этом мне нравится посмотреть, как работают артисты. А в какие номинации вы сегодня представлены? Открытие года, и для меня это большой шок. Когда я узнал о том, что я номинирован, а узнал я не от менеджера, не от команды, от моих фанов, меловинаторов, я очень громко кричал. Слышала вся, вот все слышали, соседи, снизу, сверху. Сльози я теж витирала так прямо з полу, сльози щастя. А над чим зараз працюєте? Чим будете дивувати публіку? Ми працюємо зараз над постановкою на Євровидені. Дуже хочеться зробити красивий перформанс, дуже хочеться представити Україну так, щоб всі сказали, що Україна була найкрутою. Мені хочеться, щоб Одеса гордилась нашими музикантами, які росли на вулиці, які грали на вулиці, які просто росли, розвивались в рідному місті. Мені хочеться, щоб Україна гордилась нашими музикантами, нашими артистами. А якою є ваша улюблена пісня, яку ви, наприклад, наспівуєте у душі, або коли йдете на роботу? О, мама, вона свята, я не була свята. Ну, то, що дуже сильно засіло в голову. Що я не слухаю, це тяжелий рок. А так, починаю від Елли Фіджеральд, Луї Армстронга, не знаю, серединка Дэвид Боуи, концовочка Леди Гага. Дуже хороший такий попурі мікс із різних стилів музики. Віталій Козловський увесь вечір фотографувався з жінками. Мабуть, продовжує придивлятися собі наречену. Адже відомо, що співак і досі знаходиться в активному пошуку. І навіть розмістив пікантне фото у розділі знайомств в інтернеті. Що якби існувала номінація, наприклад, цього року, хайп року, то я би претендував на перемогу, тому що моя оголена фотографія з сердечком мала цього року успіх. Дмитро Шуров, соліст проєкту «П'янобой», не вірить в об'єктивність подібних конкурсів і вважає, що серед номінацій цього року відбувається суцільна плутанина. Чи номіновані ви сьогодні? Я ніби номінований, так, але я точно не пам'ятаю, в яких номінаціях, якщо чесно. Я знаю, що сьогодні ми точно є у номінації дуети з піснею «На вершині», хоча це ніякий не дует. Тобто там справа в тому, що я написав пісню, а Рома Черенов зробив на неї аранжування, і чомусь це стало дуетом з якогось біса, я не знаю. Тому, розумієте, премія – це дуже суб'єктивна річ. А є різні там комісії, оргкомітети, які вирішують, як хочуть. Ну, «П'янобой» щороку чомусь потрапляє у номінацію «Рок-гурт», хоча «П'янобой» – це точно не рок-гурт. Фактично, «П'янобой» – це я. Якщо брати всі пісні у світі, на вашу думку, яка пісня виграла в номінації «Найнудніша»? У мене в альбомі «Тейков» є пісня «Silence», і це 3 хвилини тиші. Може, хтось вважає, що це не нудніша пісня, але я вважаю, що це одна з найкращих моїх пісень. Але статуетку за кращий дует «П'янобой» все ж таки отримав. А от Павло Зібров вперто вболіває за улюблених виконавців, незважаючи на те, що вони сьогодні не представлені у жодній номінації. Я сьогодні вболіваю за Іву Бобула і за Павла Зіброва. Ми в кулуарах тут. Стара гвардія така зібралась і вболіваємо собі за себе. За якими критеріями можна визначити якісно хорошу музику? Я з дитинства не люблю музику. Я люблю з дитинства більярд і в карти граю. Шутка. Я, чесно кажучи, люблю інструментальну музику. Все, що словами. Якщо вона подобається, її підспівують, підтанцьовують,
і можна її повторити. Як виявилось, у дівчат з гурту Саха досить несподівані музичні смаки. Що взяти от усі пісні у світі, яку б ви визнали найнудніше? Даже не знаю. Наверное, я не люблю класику. Я для меня это как-то всегда на Бетховен там дуже нудно так. Ну, не то чтобы нудно, просто это для меня как-то нагнетающе всегда, знаете. Сейчас на пике это рэп. Это сейчас заспіваєте щось з репу. Можете заспівати? У нас Віліна. Ні. Ну, добре, вашу пісню, ваш хіт заспіваєте. Но ёжики в душе. Так хочеться к тебе. Які пісні вам подобаються, які ви наспівуєте у душі або може коли йдете на роботу? Ну, допустим, на даний момент я зараз наспіваю нашу останню пісню з Агрішою. Заспівайте, будь ласка. К сожалению, в душі. І в душі можете співати? Ні, ми можемо петь на сцені, але не зараз. Прийшли посмотреть і будемо болеть за самого сильного. Мені сказали, що ви сьогодні будете щось незвичайне представляти на сцені. Чим будете дивувати глядачів? Мені все, що завгодно в голову збрило, тільки не те, що насправді. Сьогодні для мене буде величезна честь виступати разом з братами Гадюкиними і співати пісню «Файне місто Тернопіль». Ваша думка, що необхідно, щоб досягти успіху у шоу-бізнесі? Бути собою, робити якісний продукт, боротися за якість. Важливо не здаватися, тому так. Що дуже багато перепон на цьому шляху. Тому не які найбільше перепони, от ви відзначили? Перепони в Україні найбільше – це фінанси. І лінь. Добре спітає душа, не поєле цей ночу, слова я. Нам в Україні хочеться вірити в найкраще, тому я бажаю всім віри, миру, добра і перемоги. Сьогодні в нас, напевно, перша премія за наше існування, да? Самовагомий внесок, так, наскільки я знаю? Взагалі перша премія. От, і ми сьогодні вперше на червоній доріжці, може, непрофесійно себе вели, але то цікаво. Нас означає повага, і добре, що нас люди люблять і шанують. Отож, у 2018 році переможцями національної музичної премії стали брати Гадюкіни, Піано Бой та Морфом, Монатік, Тіна Кароль, Врємя Стекло, The Hard Keys, Світлана Лобода, Вітамін Д, гурт Казка та інші музиканти. Ну що ж, вітаємо переможців. Сподіваємося, що дуже скоро вони здивують нас новими суперхітами. На цьому ми з вами прощаємось. До зустрічі в ефірі.